Вітаю. Далі тільки про найголовніше на цю мить у студії Ірина Мочульська. Доброго ранку. Пройти безкоштовне експрес-тестування на ВІЛ та СНІД сьогодні зможуть львів'яни. Така акція розпочнеться о 12:00 біля будівлі Львівської обласної державної адміністрації. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. Акція «Дізнайся свій статус, пройди тест на ВІЛ» проведуть у межах профілактичної кампанії. Організатори наголошують, що таке тестування є безкоштовним і анонімним. Акція триватиме із 12:00 до 14:00. А контрабанду із парфумами виявили митники цими вихідними. Сталося це під час митного контролю авіарейсу у міжнародному аеропорту Львів імені Данила Галицького. Про це інформують у прес-службі Львівської митниці Державної фіскальної служби. Громадянка Польщі повідомила, що не везе із собою товар, що перевищує норми, але під час огляду валізи митники знайшли парфуми, вартість яких перевищувала норму на майже 70 тисяч гривень. Товар у жінки вилучили, а цю справу скерують до суду. Львів'янка Христина Погранична виборола дві бронзи на міжнародному турнірі у Барселоні. 23 листопада 16-річна львів'янка Христина Погранична виборола два трофеї в іспанській Барселоні. На міжнародному турнірі трофеї «Де Барселона 2019» вона здобула дві бронзові медалі у вправах із булавами та зі стрічкою. В багатоборстві Христина посіла п'яте місце. Про це повідомляють у Національному олімпійському комітеті у Львівській області. Додамо, що у вересні цього року на чемпіонаті світу із художньої гімнастики у Баку Христина Погранична в багатоборстві посіла 12-те місце, чим забезпечила Україні ліцензію на Олімпійські ігри в Токіо 2020 року. І на завершення цього випуску про погоду. Синоптики прогнозують, у Львові та області хмарно із проясненнями погоду, без істотних опадів. Вранці та в першій половині дня місцями туман, слабка ожеледь, а на дорогах ожеледиться. Погіршення видимості в тумані 200-500 метрів. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду, а температура по області 1-6 тепла, а в горах 9-12 тепла. А у Львові синоптики прогнозують упродовж дня температуру від 1 до 3 тепла. Атмосферний тиск в день 738 міліметрів ртутного стовпчика. І до вечора зростатиме. Далі в ефірі «Добрий ранок». Мої колеги підготували ще багато цікавого, тож залишайтеся з нами.